Перш за все перевірити себе, зробити гроші. Ну і сумую за військовою службою. Там зараз наші хлопці знаходяться, так що там не сильно страшно. Головне клімат пережити. Я військовослужбовець за контрактом з 99-го року, так що я служу в миротворчому батальйоні, польсько-українському, українсько-польському. Явор, я сюди прикомандирований для виконання місії в Іраку. Пам'ятайте, ім'я вам тепер українські миротворці. Тож творіть мир, працюйте на міжнародний авторитет нашої держави України. Ми працюємо 4 дні в місяці, так як немає сировини. І получаємо за 4 дні можемо отримати 20 рублів, 30 рублів, отак. В грудні було 2 дні, а в січні 5 днів. І скільки, яка зарплата? Зарплата 12, 40 рублів буде, да. В січні 40, в грудні 20. В січні жодного дня ще не працювала. В грудні жодного дня не працювала. 3,60. Ото всі нарахування. Придильниця. 20 років попрацювала. Сьогоднішній стан устаткування і технології, яку ми маємо на виробництві, не дає можливості конкурувати нам по якісним показникам тканин. Ті зразки товарної продукції, які ми виробляємо осіннього асортименту, вони в нас, на жаль, не відповідають якісним показникам, які вимагає на сьогоднішній день ринок, з однієї сторони, а з іншої сторони, в нас надзвичайно велика собівартість цієї товарної продукції, що не дозволяє нам конкурувати на ринку як із цінової характеристики, так і з якісних характеристик. Я працюю начальником ткацького цеху, я маю оклад 600 гривень. Це нараховано, а отримую там відрахування без премій, без нічого. Ну є заборгованість, це як же? Листопад, грудень, січень вже, у мене двоє дітей. Ми, наприклад, працюємо, обслуговуємо котельню, яка обслуговує місто. Наш цех працює постійно, ми не зупиняємося круглий рік, але заробітну плату цеха стоять, а нам однаково заробітна плата не виплачується. Я не знаю, просто зверталися вже до Кривицького, зверталися в обласну раду, писали, обіцяли, нас передадуть. По сьогоднішній день нас не передали і ніякого рішення немає. Нас так раз заяви писали, ми, що вже нас передадуть, другий раз писали, третій раз все, і все залишилося на своєму місці. І з нами питання ніяк не вирішено. Тут була тепла погода стояла, от, йшли дощі, дороги перетворилися просто в суцільну непролазну грязюку і стали непрохідними для наших автомашин і іншої бойової техніки. Артилерія відстала від передових частин, які наступали на Луцьк, тому повинна була артилерійська підтримка. Мундирування було зимове, а треба було переходити валенки, зміняти на кожане. Це я хорошо запам'ятав. Тут на меморіалі вічної слави покоїться прах моєго колишнього командира 2-го дивізіону, де я був командиром взводу 4-ї батареї, покоїться прах командира дивізіону Володимира Нікіфоровича Корзуна. От серед 300 могил, які є на лівій стороні меморіалу, є і могила моєго командира. Куди я хожу? Ну, в 10 день обов'язково. І кланяюся йому праху, і кладу квіти.